Артем Мілевський підписав півторарічний контракт з футбольним клубом «Минай». Хоч футболіст родом з Білорусі, проте майстер спорту України – один з кращих бомбардирів і рекордсмен за кількістю виступів за молодіжну збірну країни. Останні кілька років грав за білоруський клуб «Динамо Берестя», а відтепер – гравець ФК «Минай». Рад повернення в Україну. У мене не було 7,5 років. Я дуже рад, що клуб «Минай» вибрав мене як діючого гравця. Я благодарен. Дуже тут душевне руководство оказалось, дуже теплий прийом, скоро збори, скоро ігри. Урочисто представив закарпатцям нового минайця президент футбольного клубу Валерій Пересоляк. Таке підсилення буде нам корисним. Корисним як із футбольної, спортивної точки зору, так і для команди із психологічного, аспекту. Тому що мати в рядах наших футболістів такого досвідченого гравця, який був в багатьох країнах, грав у багатьох командах, грав за збірну України, думаю, для нашого колективу, молодого, для хлопців, це буде такий вагомий ефект. Артем Мілевський, в свою чергу, відзначив успіхи та перспективи ФК «Минай», що мотивувало його підписати контракт з клубом. Каже, в Закарпатті гарні вболівальники і з задоволенням попрацює тут.